Побачення із зірками – те, про що мріють фанати в багатьох країнах, доступно українцям. Щоправда, не безплатно, а ще доведеться поторгуватися. У столиці триває аукціон «Побачені з відомими або просто талановитими киянами». Мета проєкту цілком шляхетна. Гроші збирають на теплий одяг для бійців АТО. Хто з зірок бере участь в аукціоні та наскільки оцінюють побачення селебрітіс фани, розкаже Ольга Сас. Унікальна можливість, коли не треба йти на концерт до улюбленого артиста, де ти будеш одним із сотень. Співачка Ірина Карпа запрошує на каву у форматі тет-а-тет. Актриса Ольга Сумська готова до відвертого спілкування. Вартість побачення із ними та низкою інших артистів стартує від 100 гривень. Це мінімальна ставка. А ось ці дівчата навіть імпровізований концерт влаштувати готові. Фрик Кабаре Дах Дотерс вам і заспівати може, і на барабанах зіграти. Головне, будуть дивувати, бо ці дівчата просто не вміють інакше. Вони й на Майдані взимку натовбгріли своїми заспівами. Тепер збирають гроші на зимовий одяг солдатам, щоб і там, на блокпостах, було їм трішки тепліше. А побачення – це цікаво, це дуже цікава така грайлива форма, така молодіжна, як на мене. І мені здається, що ми пасуємо власне до цього проєкту. Думаю, що хто би не зголосився з нами зустрітися, буде обов'язково цікаво. У кожного свій фронт зараз. І в нас фронт – це фронт мистецтва. І хлопці воюють там. І для того, щоб їм було куди вертатися, ми мусимо тут пласт будувати нової країни. На зустріч артистки підуть усім колективом, їх семеро. Зустріч – це щось нове. Щось цікаве. Це нова людина. Чому вона купила саме з нами? Це буде все цікаво. Нам буде цікаво з нею поговорити. Вона дізнається про наше життя. Мені дуже подобається цей проект, тому що, власне, тут розмикається це саме поняття зірки або ті люди, які над чимось. Вони... Одна із натхненників київського аукціону – Ольга – і сама купувала зустрічі задля благодійності. Ідею проведення акції вона перейняла у львів'ян. В такий спосіб ті зібрали на допомогу солдатам майже 150 тисяч гривень. Ольга розповідає, спершу хотіла продавати лише зустрічі із зірками, але потім аукціон «Селебріті» самотужки розрісся. Потім зрозуміло, що, виявляється, цікаво не тільки зустрічатися з зірками, з політиками, з акторами, але зі звичайними киянами, які чимось цікаві. Ну, тобто люди, які, наприклад, створили свій бізнес, художники, ну, чимось талановиті люди. І, чесно кажучи, вони їх купляють більше. Дівчата вже точно знають, як витрачатимуть гроші. Віддадуть туди, де завжди потрібні. Це солдатський одяг, який на фронті так швидко зношується. Не можуть загадувати лише, скільки зароблять. Торги за кожен лот закінчаться 31 жовтня, тож уже наступного місяця усі переможці аукціону зможуть отримати бажані побачення. А поки що можна не тільки торгуватися за цікавих людей, а й самому долучитися і спробувати продати зустріч із собою. Ольга Сас, Сергій Єрьоменко, телеканал «Інтер».